Ступи. Вона з нами зараз на зв'язку. Наскільки мені відомо, вона має інформацію про звільнених українських бранців. Пані Віро, добрий день вам. Доброго дня. Ви знаєте, ми зараз подивилися відеозвернення родичів тих, хто у полоні і кого немає в списках. І від них лунають фрази про те, що зараз обмінюють людей непричетних до війни, а їх родичів, які, за їх словами, причетні і відстоювали Україну в своїх позиціях і думках, у списках немає. Ну, ваші коментарі хотілося б почути, що відомо вам про тих, кого обмінюємо ми сьогодні? Я знаю точно, що в цьому обміні фігурує і нарешті визволяється з полону Сергій Русинов. Це наймолодший політв'язень. Східна правозахисна група активно працювала над тим, щоб визволити його, допомогти йому під час того, як він перебував в неволі. Ми все час були з його матір'ю на зв'язку. І враховуючи те, що Сергія, студента, було засуджено за лайки поста в соцмережах про українського характеру патріотичні, я можу зробити висновок з власного досвіду, що конкретно кажучи за Сергія, що це людина, яка перебувала в неволі за Україну. Дуже розумію тих людей, які перебувають у такому страшному стресі вже який рік. І ми повинні їх розуміти. І, звісно, як правозахисники, ми наполягаємо на тому, щоб обміни проводились якомога частіше. І все ж таки пріоритет надавали дійсно тим людям, які перебувають там за Україну. Пані Віро, я прошу вас, ось розкажіть саме про цю людину, Сергій Русинов, де саме він перебував, в Донецькій чи в Луганській області, як довго, можливо, вам відомо більше, чи точно вже відомо, що він уже в числі тих, кого ми обміняли, якщо це йде мова про Донецьк, бо там вже люди вже з нашими, так, правозахисниками і з тими людьми, які виконували і допомагали у цьому обміні, і чи конкретно ви, да, допомагали лише йому і відстоювали його інтереси, чи, можливо, ще хтось? Про ще когось вам відомо? Ми працювали безпосередньо на даному обміні. Це у нас Сергій Русинов. Він перебував у так званій ЛНР, утримувався там. Це студент, який мешкав у місті Луганськ, навчався там. Ось, якщо казати щодо обміну, тобто зараз триває обмін по двох направленнях, бо є певний антивірусний кордон між так званими республіками. Ось, тому ми будемо чекати вже Сергія і інших людей, які сьогодні отримують волю після того, як вони звільняться після обсервації, в яку вони будуть поміщені. Пані Віро, а чи відомо вам, де саме може бути ця обсервація? Чи, можливо, вас залучали до пошуку чи організації таких місць? Чи ви пропонували, можливо? З приводу цих місць, цим займався безпосередньо керівництво Донецької та Луганської області. Також цей процес активно моніториться і проходить під патронатом Уповноваженого з прав людини Людмили Леонтівни Денісової. Тому умови будуть належні, а з приводу конкретного місця поки що не розголошується, куди саме будуть поміщати цих людей. І ще про Сергія Русинова, тоді вас більше трохи розпитаємо, оскільки ви займалися саме ним. Розкажіть, будь ласка, в якому він нині стані, як його здоров'я, і от що з останньої інформації, так, яку від нього вам вдалося отримати, що ви знаєте на сьогодні, на тепер? Ви кажете, що він наймолодший, скільки йому років? Сергій 91-го року народження. Так, і як у нього зі здоров'ям? Справа в тому, що стан здоров'я його задовільний, але він погіршувався з кожним днем перебування в неволі. Сергій дуже схуд, проявлятися стали певні хвороби, такі, які притаманні тим, хто перебуває в неволі. Це безпосередньо постійний моральний тиск, який здійснювався на нього. Ну, він такий хлопець патріотичний, сильний. Він сидів і чекав, що він вийде. І тому намагався якимось чином власноруч, наскільки це можливо, займатися спортом в тих умовах, як це можна, якщо так назвати, не падати духом. І це дуже велике щастя для його родини і для всіх нас.
Я думаю, що ми про нього ще почуємо. І наразі, як тільки буде така можливість, я думаю, що буде у вас можливість, як у журналістів, поспілкуватись з ним безпосередньо. Звичайно, задоволенням, пані Віро. Чекаємо, так, на тому дуже так. Дякуємо вам. Віра Ястребова, директорка Східної правозахисної групи, була з нами на зв'язку. Зараз маємо почути пана Наталуху, прошу. Так званої, яка застосовується у випадку, якщо кількість